благословен Бог нас, завдані почекас і на віки віків. Амінь. Царю Небесний, витішителю душі істини. 19 число, страшні події. Горить, палає профспілковий, гранати. 20 ранок, паніка. Люди вирішили зірвати кайдани з нашої, кайдани страху, кайдани тремтіння. Страху навіть перед тим, що можна втратити життя. І пішли вперед. Всі побігли туди. Побігли назад, вернулися не всі. Обірвалося життя Василя Мисея, нашого побратима. Василь зброї на Майдані не мав. Його зброя — це була бруківка, яка зараз отут під ногами, і щит, з яким він повернувся, можна сказати, з поля бою. Як в сиву давнину, зі щитом або на щиті. І на тому щиті його винесли з Майдану. Зараз він зі щитом стоїть, як нагадує нам, що навіть простим дерев'яним щитом, не маючи зброї, ми можемо захистити державу. Упокій душу спочило раба свого Василя, який був убієний на Майдані, у місті світлі, у місті квітучі, у місті спокою, де немає духів скорботні зітхання, всякий гріх чинений ним, чи словом, чи ділом, чи думкою, як благий чи лишний Бог прости. Бо немає людини, що жила, не зарішила, правда твоя вічна і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння життя і упокоєння спочило раба твого Василя, Христе Боже наш. І тобі славу посилаємо з батьком твоїм отцем, присвятим благим жоточим твоїм духом, нині повсякчас і на віки віків.